Давайте, пацани. Ебашить надо плотно. Пацани, давайте, щоб від вас хоч відос остався. Приїхав! Ящики не забуваємо! Принімайте ящики! Давай, сюди, Су! Постав тут сюди. Ну, курорт, звісно, такий собі. Звізди 4, я думаю. У нас плену. Куда еще плену? Плену. У нас плену. Не стреляй, вылазь сюда, вылазь. Заберем его до себя. Торонто, я сафарі. Проходь сюди. Броню нахуй зніми! Стоп, стоять. Виходи туди. На виход іди і скидай броню нахуй. Ні, ніхуя. Все, пошли, вставай, пошли. А каску скинуть? Ні. Та хай буде в каски. Іди. Все, быстріше. Сейчас мы дойдем. Ты, блядь, мавый ты. Вот, видишь? Стрелим. Все, иди вперед. Зацеплюсь за тем осенью. Кадрики вырубили. Покажи ему, куда идти. Блядь, там далеко двери. Я понял. Сейчас. Я там дым, блядь, нихуя не бачу. 5 градів нахуй. Це, мабуть, ту посадку з піхотою чужить. Там, де десант висадився. О, блядь, да, видно. Будні штурмовика. От. Роби так, як я, 3 рази в день. І шансів вмерти від 20-го стане менше. Правильно, Матя? Турне по позиціях Донбаса. З вами ваш ведучий, любимий Песто. Тут наш Аравчик. Ще Аравчик, будемо знімати короткометражку. Я зараз про огляд позицій. Не треба сміятися там. Пропусти, чоловіки. Тут чоловіки риють собі також нору. Тунель, план побігу з України. В Одесу. В Одесу? Ці чоловіки в Одесу робиться. Що, Арабчик, тут тебе оставляємо. Зайде 95-та, тут ти кажеш, що твої коріша в ній, да? Уже по 300-го, по 200-го. Перевели з тиловухи, ебать. Первый выход, пизда. То растяжка, то еще что-то. Дешеве, нахуй, що сказати. В куль штурмовика отправим, да? Мазепа на секунду фотку. Фотку?